Майже кожен із орхолюбителів рано чи пізно стикається з такою ситуацією, коли орхідея перестає ростити листочки і корінці, а іноді навіть завмирає і квітонос. І що робити у таких випадках, і побалакаємо сьогодні. Отже, вітаю, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Чому саме це питання я сьогодні хочу підняти? Того, що іноді у коментарях деякі глядачі запитують якраз про такі випадки. І останнього разу, хто залишив таке питання, це була глядачка Наталія. І зараз ми прочитаємо її коментар з питанням. У мене деякі куплені орхідеї сидять ні туди, ні сюди, не розвиваються чомусь. Що їм не вистачає? І ось саме така ситуація у мене була ось з цією орхідеєю, яка приблизно десь 3-4 місяці назад перестала розвиватися, рости і, як то кажуть, завмерла. Ні туди, ні сюди. І навіть квітонос, який вже виріс на декілька сантиметрів, теж застив. Ось зараз я збільшую, щоб побачити. Ну, це ось корінець і новенький листочок, ви бачите, зараз я вам розповім далі. А ось квітонос, бачите, застиг і ось у такому стані він вже знаходиться, як я вже сказав, 3 чи 4 місяці. Тож, десь приблизно 3 тижні тому назад я взяв звичайну бурштинову кислоту і зробив обробку цією кислотою по цій орхідейці. І, як ви бачите, за ці 3 тижні орхідейка дала новий листок, і у неї навіть з'явився новий корінець. І лише квітонос не зрушив з міста і залишився таким, як він і був. До речі, давайте зараз трохи про бурштинову кислоту. Значить, виробник вказує, що бурштинова кислота підвищує імунітет рослини, поліпшує схожість насіння, забезпечує довготривале цвітіння, стимулює ріст нових паганів та коріння. Так, а на зворотній стороні, давайте глянемо, значить, тут є приготування робочого розчину, приготування маточного розчину. Розмістити вміст пакету 5 грам в 100 мл теплої води, довести об'єм розчину холодною водою до потрібного згідно з інструкцією, готовий розчин зберігати не більше 5 днів. І докладно є таблиця, у якій вказано, скільки, чого і як треба робити. І про кімнатні рослини пишуть, що треба 5 мл на 1 літр води і оприскувати один раз на 2-3 тижні. Отже, на одну таку невеличку рослинку нам стільки не запотрібно буде розчину, тож я виміряю зараз, скільки мені потрібно на невелику кількість, щоб обробити одну орхідею. Ну і там залишок, якщо залишиться, то я його застосую на якихось інших рослинках. Тож я порахував, що я взяв десь 400 мл води, і на цю кількість мені запотрібно десь примірно 0,15 грам бурштинової кислоти. Тож ви на свою кількість води можете перерахувати і відміряти стільки, скільки вам запотрібно у вашому випадку. Тобто я не буду робити маточного раствору, я одразу зроблю такого раствору, яким буду обробляти свою оцю орхідейку.
Тож я зараз висиплю кислоту до води і декілька хвилин мені зараз прийдеться бовтати воду, щоб гарно розколотити ці кристалики кислоти у воді. І поки я бовтаю, тож побалакаємо ще, чому я роблю саме так. Отже ж, листочок і корінець почав рости. Так, почав, але ж квітонос завмер, і я хочу пробудити саме квітонос. Тому я зараз і другого разу буду робити обробку саме бурштиновою кислотою. Ну що, кристаліків на дні бурштинової кислоти я вже не бачу. Отже, наш розчин готовий, і можна буде його зараз перелити у пульверизатор, і потім ми обробимо нашу рослину. Тож, сьогодні буде не край цього відео. Я після обробки поставлю орхідею на її місце і буду чекати на той момент, коли у неї зрушиться з міста квітонос, бо вже всі орхідейки цієї осені у мене випустили квітоноси, і я дуже хочу, щоб і ця орхідея показала свої квіти, тим паче, що це бабочка, і подалі я вам розповім. Я робив опилення цієї бабочки з другою орхідеєю, ну це колись у другому відео, і у мене визріло насіння, я зробив посів, і у фласках у мене зараз розвиваються невеличкі орхідейки. До речі, на каналі є плейліст, який так і називається «Розведення орхідей насінням», де зібрано вже більше 30 відео, і кожного місяця відео додаються і додаються. Ну, а зараз я гарно хочу ще протерти орхідею спунжиком, щоб, так сказати, прямо втерти цю бурштинову кислоту у рослину, бо так хочу знову побачити її квітіння. Отже, щодо питання Наталі, то скажу, що перше, коли я роблю щось із орхідеї, яка отак от завмерла, це я застосовую бурштинову кислоту. Чи бували у мене ситуації, коли і бурштинова кислота не допомагала? Да, бувало, але про це давайте у других відео, а зараз я беру паузу на декілька днів, згодом повернуся. Ось, проскочили ще 3 тижні, і я знову з вами. І орхідея, яку ми з вами другий раз обробили бурштиновою кислотою, на вашому огляді. І давайте глянемо, що за ці 3 тижні сталося з нею. Ось, давайте почнемо з того цвітоноса, який завмер у неї. Так, з ним нічого і не трапилося, так він і залишився. Зато, ось подивіться, що вона зробила. Вона викинула новий квітонос. І корінці, які були дуже малечі, вже занурилися у мох, і їх вже розкуклені кінчики вже майже не видно. Той листочок, який був такий світло-зеленого кольору, вже трошки потемнів. Бачите, який він уже став. І я дуже радий, що квітіння цієї орхідеї я все ж таки у цьому році побачу. Тож, повернувшись до питання Наталії, що орхідея не туди, не сюди, можу відповісти на цьому прикладі, що їй треба дати якийсь поштовх. І в нашому випадку перший
поштовх бурштиновою кислотою дав зріст листочку і корінцю, другий поштовх дав зріст новому квітоносу. На жаль, перший квітонос так і завмер, але нічого страшного. І підбиваючи підсумки, можна сказати, що не обов'язково, наприклад, бурштиновою кислотою, можна любим другим якимсь стимулятором обробити орхідею для поштовху. Але я насамперед роблю саме так. До речі, бурштинова кислота не так вже дорого і коштує. І я завжди покупаю її ось у таких пакетиках, де вона кристалізована. У таблетках я ніколи не користувався. Так що не можу вам сказати, чи краще вони, чи не краще. Я роблю саме так. Ну, а зараз, напевно, пора вже закінчувати. Надіюсь, що ви мене засипете лайками. Чекаю на нові запитання. Дуже багато запитів було на відео про світло для орхідей і лампи. Воно готується. Ну, а на сьогодні усім пока. І заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову.